В Борисполі по вулиці Київський шлях в будівлі універмагу відкрився новий магазин краси та здоров'я. На відкриття магазину завітали охочі отримати знижку на купівлю товарів та взяти участь у конкурсах. 11-річна Вікторія каже, що часто відвідує такі магазини. Радіє, що це відділення магазину знаходиться поблизу її дому. Дівчинка розповідає, що частіше всього в таких магазинах купує косметику. Тені, рум'яний туш, помада. Також на відкриття завітав міський голова Анатолій Федорчук. Він переконує, що не часто буває в таких магазинах побутової хімії та косметики. За такими товарами ходить дружина. Каже, що подібні магазини потрібні мешканцям міста, а прекрасні половині в першу чергу. Ми робимо перші кроки до цивілізованих таких магазинів. Це спеціалізований магазин. Я думаю, що жіноча половина нашого міста буде отримувати задоволення, якщо вона буде відвідувати цей магазин. Пані Ольга теж завітала на відкриття. Жінка переконує, що в цьому магазині гарний вибір товарів і ціна влаштовує будь-який гаманець. В якійсь мірі, звичайно, трошки дорожче, але може це ще тільки початок, а потім, я так думаю, може у вас буде і нормально. Разом з міським головою на відкриття завітала і його заступник Людмила Ковальова. Вона планує придбати щось із косметики. Каже, що в такому магазині жінки можуть знайти для себе все необхідне. Це і духи, це там креми для обличчя, креми для рук, якісь певні засоби там за догляду за шкірою або за волоссям. Тому я обов'язково зараз подивлюся і я думаю, що я щось собі придбаю. Долучився до відкриття і Костянтин Струков, голова районного споживчого товариства. Він не бере на себе відповідальність порівнювати магазини відомих торгівельних мереж, що працюють у Борисполі. Проте запевняє, що такі підприємства – це колеги одне для одного. У магазин прийшов за товарами саме від німецького виробника. Я взагалі беру німецьку фірму завжди, ще постійно. Головне для нас залишається кінечний результат. Радість, задоволення і удовольствие покупателей. Олена Скринник, Антон Сидоренко. Новини телеканал «Бориспіль».